Внаслідок ворожого обстрілу київської телевізійної вежі у Шевченківському районі попередньо загинуло 5 осіб та ще 5 поранено. Про це на своїй сторінці у Фейсбук 1 березня повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Зокрема, нагадаємо, через обстріл окупантів зникло мовлення кількох телеканалів, зокрема і державного телеканалу «Рада». Як раніше повідомили у Офісі президента України, окупанти влучили у апаратну мовника на телевежі.